Але попри закриття кордонів, штам омікрон фіксують по всьому світу. Чи дістався він України та наскільки небезпечний цей різновид ковіду? Ні тепла, ні води. У Павлограді будинки, школи та садочки без тепла і води. Чому і коли люди отримують сплачені послуги? Небезпечне навчання. В одеській школі під час уроків обвалився шматок стелі. Чи постраждали діти та чому в класах усипається штукатурка? Валютні коливання. Після тривалого зростання гривня знову просіла. Чому та яким буде курс перед новим роком? Кустарне щеплення. У Німеччині професор створив власну вакцину проти ковіду та почав нею імунізувати охочих. Що йому тепер за це загрожує? Про головні події України та світу дізнаєтесь в подробицях у студії Катерина Висенко. Вітаю. Підступний омікрон – новий мутований різновид ковіду – наробив переполоху на весь світ. У Європі та Америці уряди терміново збирають наради і вирішують, якою має бути відповідь на появу цього штаму коронавірусу. Та просять у медиків роз'яснень, наскільки він небезпечний. Свій план наказав розробити для Сполучених Штатів і Джо Байден. Дмитро Новченко розкаже про все докладно. Всесвітня організація охорони здоров'я повідомляє сьогодні про високий ризик глобального поширення нового штаму коронавірусу – омікрон. Її попереджає про ймовірність нових спалахів захворювання із тяжкими наслідками. Багато хто з нас міг подумати, що вже час прощатися з ковідом, але він із нами ще не прощається. І що непокоїть найбільше, ВООЗ повідомляє про величезну кількість мутацій. І, відповідно, замислюється над питанням, наскільки дієвими проти них будуть вже створені людством вакцини. Проігнорувати такі повідомлення уряди не мають права і закриваються від Африки, де новий штам виявили уперше. Хай якби там не протестували. Дуже прикро і навіть скажу образливо, коли всі говорять про обмеження щодо подорожей. Проте світ закручує гайки. Зокрема, Німеччина однією з перших запроваджує обов'язкове ПЛР-тестування для всіх, хто прибуває з Південно-Африканської республіки. Ба більше, навіть тих пасажирів, у кого результат негативний, змусять самоізолюватися і повторити тест на 5-й і 13-й день після прибуття. Контроль максимально суворий. Пасажирів цих рейсів після прибуття доправлять у спеціальні зони, де ті здадуть тести. І після цього щодо них ухвалять рішення, як бути далі. Якщо результат позитивний, медики вкажуть, де розмістити людину. Японія припинила видавати візи і навіть запровадила добовий ліміт на кількість людей, які можуть їхати до країни. Не більше, ніж 3,5 тисячі. Втім, здається, реагують запізно, постфактум. Омікрон вже не стримати, він просочився. Про перші випадки зараження у своїх країнах вже сьогодні повідомила влада близької до нас Польщі, а ще Єгипту, Чехії, Шотландії, Португалії. Третій випадок зафіксований у Гонконгу, другий в Канаді. Кількість інфікувань стрімко зростатиме, у нас уже є перші докази цього. А от Штати поки що виняток. У Міністерстві охорони здоров'я Сполучених Штатів офіційно повідомляють, що станом на момент ефіру жодного інфікованого на території США поки що немає. Втім, президент Байден вже зараз розпорядився готувати екстрений план на випадок можливого спалаху інфекції. Головний інфекціоніст країни доктор Фаучі прогнозує, що омікрон буде заразливішим, ніж попередні штами, які вже пережив світ. Дані щодо мутації вірусу дають неабиякі підстави очікувати, що в нього підвищена здатність до поширення і що він може оминати імунний захист. Тому Фаучі пропонує терміново вакцинувати всіх дітей від 5 років. І говорить про необхідність для всіх дорослих зробити третє бустерне щеплення, начебто це допоможе. Водночас цінність цієї рекомендації дещо сумнівна, зважаючи на заяви виробників вакцин, які кажуть, їм знадобиться тиждень, а краще два, щоб з'ясувати, чи є наявні на ринку препарати ефективними проти штаму омікрон, чи їх тепер треба модифікувати. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». Через стрімке поширення омікрону у світі український уряд теж запроваджує нові прикордонні обмеження. Відтепер кожен, хто прибуває з країн, де виявлено цю мутацію, повинен пройти 2-тижневу самоізоляцію. Це стосується людей, які повернулися з ПАР та ще 6 південноафриканських країн. В Україні поки що випадків зараження новим штамом немає, зазначають у МОЗ. На сьогоднішній день
штаму Омікрон не було виявлено на території України. До того ж, в Україні діє система направлення на секвенування зразків з так званих кластерів, районів, де спостерігаються значні сплески захворюваності від людей, які повернулися із-за кордону, а також від осіб, які мають атиповий перебіг коронавірусної хвороби. Це дозволяє більш прицільно використовувати існуючі лабораторні потужності для виявлення нових штамів COVID. Тепер про ковідну статистику. У вихідні показники традиційно нижчі, ніж зазвичай. На сьогодні в Україні активних хворих на 100 тисяч менше, ніж три тижні тому. Майже 6 тисяч українців інфікувалися за добу, одужало вдвічі більше, 297 пацієнтів померли. Найбільше заражень у столиці, на Дніпропетровщині, Донеччині та Миколаївщині. Наразі в червоній зоні 18 областей та Київ. Щодо темпів імунізації, за минулу добу вакциновано майже 94 тисячі українців. Загалом від початку кампанії щеплено понад 13 мільйонів. Сам винайшов вакцину і сам щепив нею всіх охочих. Прокуратура німецького міста Любек готується висунути звинувачення проти бізнесмена та професора за нелегальну імунізацію. Що не так з його препаратом і чим це загрожує винахіднику? Усі подробиці розкаже Тетяна Логунова. Ця історія така дивна, аж не віриться, що трапилася вона в законослухняній Німеччині. У неділю поліція міста Любек повідомила, силовики зупинили нелегальну акцію з імунізації проти коронавірусу. Відбувалася вона в аеропорту міста. Бізнесмен і власник литовища, а за сумісництвом ще й професор медицини Вінфрід Штьокер, щепив людей вакциною власного виробництва. Препаратом, який не пройшов жодних клінічних випробувань і, відповідно, заборонений для використання. Ін'єкції винахідник робив власноруч усім охочим. Таких зібралося кілька сотень. Доки поліція не розігнала акцію, щонайменше півсотні людей встигли отримати експериментальне щеплення. Про винахід вакцини проти коронавірусу пан Штьокер публічно заявив більше як рік тому. Препарат на основі рекомбінантного антигену професор винайшов у власній лабораторії. Його дію перевірив на собі, родичах та колегах і заявив про разючу ефективність 97%. Усі, кого я щепив, захищені і задоволені. І всі дуже вдячні, що я їх імунізував. Професор направив результати свого дослідження в інститут імені Пауля Ерліха, де ухвалюють рішення про сертифікацію вакцин із проханням перевірити його препарат на добровольцях. Науковці професорові відмовили і повідомили про його досліди в прокуратуру. Прокуратура займається і вчорашньою акцією в аеропорту. Вакцину вилучили, імунізованих опитали. Професорові готуються висунути звинувачення в порушенні закону про лікарські засоби. Йому загрожує чималий штраф і навіть тюремне ув'язнення. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Через ковід перепишуть бюджет України на поточний рік, бо треба знайти гроші на обіцяну президентом 1000 для вакцинованих. І вже цього тижня депутати планують ухвалити кошторис країни, але вже на наступний рік. Проте для цього потрібно спочатку затвердити статті, які забезпечать його наповнення. Та чи вистачить на це голосів і чи не пересваряться нардепи? Яна Танчак про настрої у парламенті. Встигнути все. Такий план на цей робочий тиждень у народних депутатів. Це і не дивно, бо Новий рік уже незабаром. У пріоритеті – ухвалення державного бюджету 2022. Якщо ми не голосуємо в другому читанні, ми фактично розкриваємо постатейне голосування в третьому читанні. І це означає, що у разі непідтримки в другому читанні депутати повинні бути готові до того, що до нового року ми змінимо календарний графік і будемо щодня голосувати постатейно для того, щоб до нового року Україна отримала цей бюджет. Але перед тим, як ухвалити бюджет, народні депутати мають підтримати податковий законопроект 5600. Його називають ресурсним. До кошторису, сподіваються, принесе 15 мільярдів гривень. Документ уже декілька разів переносили з одного порядку денного в інший. Бо голосів не було навіть у монобільшості. Нині ж заявляють, згоди дійшли. Ми вітаємо поставлений вівторок закон 5600, який обов'язково потрібно підтримувати та проголосувати, що удосконалює адміністрування, встановлює справедливі оподаткування для великого бізнесу. Але чи дадуть за нього голоси опозиційні фракції, наразі питання відкрите. Якщо ви проголосуєте 5600, він вступить в силу за тиждень до початку нового року.
Це не є прогнозована податкова політика, незалежно від того, які бізнеси ми хочемо оподаткувати. Є норми закону, їх треба виконувати. Щонайменше про бізнес-клімат. Із щорічним посланням до нардепів прийде президент Володимир Зеленський. Цього разу це відбудеться у перший день зими. Саме 1 грудня, 30 років тому, відбувся всеукраїнський референдум щодо проголошення незалежності України. Президент звітуватиме про внутрішнє та зовнішнє становище країни. За регламентом жодних запитань до глави держави не заплановано. А нардепів уже попросили поводитися пристойно. Ми сподіваємось на всіх, що всі колеги по парламенту будуть дотримуватись в даному випадку регламенту, а також високого рівня правової культури і навіть поведінкової культури, тому що ми вже неодноразово спостерігали порушення регламенту під час виступів не лише президента, а інших наших запрошених гостів. Але самого лише послання Зеленського недостатньо. Опозиційні фракції наполягають на особистому спілкуванні з президентом. Ми вимагаємо закритої зустрічі з Зеленським, тому що влада поки що говорить, знаєте, какафонію. Буданов розповідає, що Путін нападе, хоча вже 8 років триває війна. А Резніков під час свого візиту до Сполучених Штатів розповідає, що ніяких загроз немає. Для пояснень викликають і міністра оборони Резнікова. Від Кабміну також вимагають роз'яснити, що закладено в меморандум із МВФ і чи буде цієї зими газ та світло. Так уже у нас заведено. Влада не показує, що вона підписує і які умови їй висувають, і в яку кабалу вона втягує. Тож, моя ініціатива. Верховна Рада України має затребувати від влади пред'явлення підписаного меморандуму МВФ, в тому числі і секретні пункти, які нам не озвучують. Ми можемо тільки собі уявити, що це за пункти, якщо навіть ті, які показали, є абсолютно вбивчими для населення. В країні почалися віялові відключення електроенергії. Ми ж говорили, що нічого не буде. Це наслідки абсолютно бездарного управління країною. Не закачати газ в газові сховища і не покласти вугілля на склади випадковістю бути не може. Це конкретна диверсія проти України. Внести зміни мають і до цьогорічного бюджету. Все через обіцяну 1000 для вакцинованих. І чи підтримують президентську ініціативу непрезидентські фракції, досі невідомо. Яна Танчак, Олексій Шматов, подробиці, телеканал Інтер. Звірити до годинника перед складним парламентським тижнем монобільшість вирішила на засіданні фракції, що саме обговорювали чи ухвалювали якісь рішення. Про все це ми розпитаємо у Анни Камінєвої. Вона стежить за зборами «Слуг народу» і зараз на зв'язку зі студією. Ані, добрий вечір. Розкажи, що вдалося дізнатися. Тобі слово. Вітаю, Катю. На засіданні фракції «Слуги народу» вже обговорили проект держбюджету на наступний рік. Був присутній також і міністр фінансів Сергій Марченко. Отож, до другого читання документ дещо змінився. Зокрема, збільшили дохідну частину на 54 мільярди і, відповідно, видатки зросли на 55 мільярдів. От з чого додатково в наступному році має зібрати гроші з ренти, з податку на прибуток підприємств та ПДВ. А от куди додаткові мільярди витрачатимуть, пропоную послухати. Загальні видатки на інфраструктуру зростуть на 21 мільярд і 6 майже. Важливим є те, що збільшуються видатки на підтримку органів місцевого самоврядування на 1,5 мільярди гривень. На оплату праці медика ми збільшуємо видатки на 2 мільярди гривень. 300 мільйонів додатково буде спрямовано на високоспеціалізовану медичну допомогу. Ліки «Слуг законів» підтримає цей закон. Я не можу вам сказати зараз цифру, а як навіть якби міг би, не сказав би, бо консультації досить тривають. Нам важливо, аби цих голосів від нашої фракції було якомога більше, аби ми з вами повернули деяких заблудших овець, які чомусь не підтримують цю законодавчу ініціативу, і власне монолітно, монобільшістю стали на захист інтересів народу України.
От щойно ви також почули і думку народного депутата Данила Гетьманцева. Він говорив про інший трошки законопроект, скандальний, податковий, 5600. Саме на нього вже 3 тижні депутати не можуть знайти голосів і переносять його з одного порядку денного в інший. От сьогодні заявляють, що голоси таки знайшли. Щоправда, скільки саме в самій фракції «Слуг народу» є голосів, не повідомляють. Мовляв, ще тривають консультації, бо не всі депутати в самій фракції готові тиснути зелені кнопки. Точаться суперечки якраз над формулою ренти на залізну руду. Тож слуги не виключають, що під час розгляду законопроекту 5600, який відбудеться саме завтра, може змінитися і ця формула. Держбюджет планують вже розглядати у четвер. Катю. Дякую, Аню. Ганна Камінєва про засідання провладної фракції, його можливі результати. За справу про спробу держперевороту взялася СБУ. Нагадаю, про можливу підготовку до повалення влади в Україні вперше заявив президент Володимир Зеленський на нещодавньому прес-марафоні. Нині в СБУ заявили, що проводять розслідування із цього приводу. Головне слідче управління СБУ здійснює досудове розслідування у кримінальному провадженні щодо вчинення дій, спрямованих на захоплення державної влади. Провадження відкрито за частиною 1 статті 109 Кримінального кодексу України. За фактом готування окремими громадянами України та РФ дії з метою захоплення державної влади. Про хід розслідування буде повідомлено згодом. Артилерія та важкі міномети. Ворог на Донбасі знову б'є з заборонених калібрів. У хід йдуть також гранатомети, кулемети та стрілецька зброя. Серед наших військових є поранений. З бійцями на передових позиціях поспілкувався наш Руслан Смещук. На Донбасі раптово потеплішало, пішли щільні дощі. І зараз доїхати до деяких передових позицій на цивільній машині ну просто неможливо. Єдиний варіант ось такий. Військова техніка заносить, кидає на ямах, але їде впевнено. На фронті не до комфорту. Передові позиції під окупованою Ясинуватою, а саме сюди ми їхали, зустрічають дощем, сирими окопами та кулеметними пострілами. І періодично відкриває вогонь. А ще за таких погодних умов підвищується потенційна небезпека. Підвищується пильність, тому що це хороша погода для проходження диверсійних груп противника. От. І підвищується пильність, так само посилюються пости, люди готові. Поки ми спілкуємося з Євгеном, із протилежного боку знову зчиняється стрілянина. Це що було? Це може щось на ДФС. А, ні, це просто цей польот кулі такий. Із-за того, що атмосферний тиск, такий звук. Ага, а то я навіть трохи злякався. Іноді противник застосовує саморобні ударні безпілотники. Так, днями мішенню для атаки з неба стала ця медична автівка. Намагаються вони вразити техніку. Було скидання по медичній автівці, по Богдану. Це вони цілились іменно туди, там де стояла машина. Проте вибух був там за десяток метрів, то не вразили машину. Із Донеччини Руслан Смещук, Сергій Дубінін та Олег Зубов. Подробиці телеканал «Інтер». Аварія на Бурштинській ТЕС в Івано-Франківській області. Там розірвалася труба на одному із котлів, і через це стався викид пари. 4 працівників у лікарні з опіками. Яка ситуація на підприємстві зараз та чи вплине це на забезпечення регіону теплом і світлом, з'ясовували наші кореспонденти. Неділя, опів на 10-ту вечора. На Бурштинський ТЕЦ рвонула труба в 7-му енергоблоці. З котла вирвалася хмара гарячої газопарової суміші. Постраждали 4 працівників. 2 із глибокими опіками доправили до обласної лікарні. Наразі вони в реанімації в тяжкому стані. В одного пацієнта є 30% ураження і опік дихальних шляхів. В іншого пацієнта є 60% ураження. Лице, руки і верхня частина тіла. Постраждалі притомні, але що саме з ними сталося, не пам'ятають. Просто він каже, що був вибух і все, і більше нічого такого.
або парою, або якимось іншим. Сказати точно, чи вогнем, чи парою, воно так сказати, диференціювати не є можливо. Ще двох працівників із меншими опіками привезли до лікарні в Бурштині. Їхній стан середньої тяжкості. На самій ТЕЦ вже заявили, що всі витрати на лікування постраждалих працівників підприємство бере на себе. Водночас на теплостанції цілу ніч ліквідовували аварію. В трубі котла утворилася діра діаметром 6 сантиметрів. Сьомий енергоблок відразу вивели з експлуатації, натомість задіяли четвертий. Та не встигли підприємці оговтатися від вибуху, як сталася інша надзвичайна подія. О 4-й ранку спалахнула покрівля у 8-му енергоблоці. Площа пожежі була незначна – кілька квадратних метрів. Тож працівники загасили її самотужки ще до приїзду вогнеборців. Уже відомо, що зайнялися електричні кабелі під дахом покрівлі. Тление, которое возникло на энергоблоке номер 8, находящемся рядом. Я бы не называл это взрыв, это резкий выброс газов и горящей угольной пыли. Причину та обставини інциденту наразі з'ясовують. До 15 робочих днів буде проводитись дане розслідування і будуть повністю описаний, скажімо так, даний акт. Енергетики водночас запевняють, ситуація стабільна, ТЕЦ працює в штатному режимі. На сьогоднішній день на Бурштинській станції в роботі 8 енергоблоків. Вони несуть нагрузку більше 1000 мегаватт і повністю забезпечують графік по производству електроенергії для Бурштинського області. Ніяких відключень ні тепла, ні електроенергії не було. І ніяких відключень не планується. На станції працюють експерти та надзвичайники, які мають з'ясувати причини аварії. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею порушення правил під час виконання робіт підвищеної небезпеки. Артем Антоненко, Жанна Дучак, Зіновій Автанас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Четверту добу без тепла, від учора ще й без води. Жителі Павлограда на Дніпропетровщині. Дитячі садки не приймають вихованців, у школах скоротили уроки. Люди мерзнуть у своїх домівках. Чому місто позбавили благ цивілізації і чи надовго, з'ясовувала Олена Мандалюк. Дитсадок без малюків. У Павлограді сьогодні в садочку лише працівники. У приміщенні закладу немає ні тепла, ні води. Коли знову коридорами бігатиме малеча – невідомо. Я думаю, що буде додаткове повідомлення про поновлення постачання води. І ми обов'язково повідомимо батьків про те, що ми приймаємо діток. У школах навчальний процес не припинили, але скоротили уроки. Деякі заклади мають власні запаси води і намагаються усіляко заощаджувати. У нас температура повітря в класах 17-18 градусів на другому першому поверсі. Ну, трішечки холодніше, 15-16 було на першому уроці, на третьому поверсі. Запас води у нас на сьогодні на роботу є. Їдальня працює в повному режимі, тому що вони прийшли сьогодні о 5 ранку і все приготували. Про холодно і в оселях жителів Павлограда кажуть, від сирості і холоду рятуються, як можуть. Отоплення немає. На 40 років в центрі тут теж немає, і води немає. Ну як, виживаємо. Так, дітей маленьких нету, старих людей нет, нам нормально. Ну, как, терпимо. Свитер, штани по-любому. Діти в теплих піжамах спять. Я приїхав з роботи вчора вечором, уже вода еле-еле йшла. А от утром її взагалі відключили. Павлоград залишився без води, бо головного її постачальника відключили від електрики. У міськраді заспокоюють, поточних боргів за спожиту воду місто перед держпідприємством немає. А за попередні роки розраховуються згідно з графіком реструктуризації. На сьогоднішній день води немає, але по другій годині ночі Дніпро-Західний Донбас підключився і надає воду. Вода прийде до міста Павлограда приблизно після обіду до вечора. Щодо тепла, то комунальне підприємство справді опинилося у скруті й мусить економити, бо у місті рано почався опалювальний сезон і ліміти газу, які купували за пільговим тарифом 8 гривень за кубометр, вичерпані. А щоб заощадити, вирішили опалення в місті тимчасово вимкнути. До того ж, сприяє цьому погода. Якщо не дотримуватись лімітів, то ціна газу буде сягати більше 30 гривень. Чого немає в тарифі, і сплатити її немає змоги у підприємства теплоенерго міста Павлоград. Чиновники пояснюють, період без тепла й води врахують у платіжках і обіцяють завтра все відновити. Олена Мандалюк, Іван Біленко, подробиці, телеканал Інтер, Дніпропетровська область.
Штукатурка на голову в одній зі шкіл Одеси обвалився шматок стелі в класі, де в цей час перебували діти. Чи постраждали учні і чому одному з них може загрожувати покарання, з'ясовував Андрій Анастасов. Стеля на підлозі кабінету інформатики. Масштаб пошкоджень можна зрозуміти лише із цього короткого відео. Його зняли учні. До самої школи журналістів не пускають через карантинні обмеження. Відомо, що шматок стелі впав під час перерви, коли в кабінеті було 16 старшокласників і вчитель. Жодного постраждалого учня в нашій школі немає. Один з учнів знаходився в безпосередній близькості до частини обвалу. Всі діти були оглянуті медичною сестрою. Всі діти цілі і неушкоджені. Саме це приміщення не виникало занепокоєнь адміністрації з приводу його стану. У міському департаменті освіти зазначають, обвалилася лише штукатурка. А от чому так сталося, наразі з'ясовують. Востаннє ремонт у цьому кабінеті робили 4 роки тому, а будівлі майже 100 років. Кабінет, в якому сталася ця подія, розташований на другому поверсі трьохповерхової будівлі, тому ніякого відношення до стелі закладу, до даху закладу цей кабінет не має. Самих школярів наляканими не назвеш. Діти більше обговорюють відео та реакцію соцмереж, ніж саму подію. Ну, учителя всі на нервах, а от той мальчик, який знімав це все, типу, його чекає якесь наказання або щось ще там, не знаю. За справу вже взялася поліція. Правоохоронці планують відкрити кримінальне провадження, але ще не визначилися з його кваліфікацією. Ймовірно, випадок розслідуватимуть як службову недбалість. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса. Троє загиблих, понад півсотні без даху над головою. У зруйнованому будинку на Миколаївщині завершили 30-годинну рятувальну операцію. Повертатися до своїх осель людям поки що не дозволяють, а у два під'їзди заборонили навіть заходити. Більше подробиць розкаже Марина Михайловська. Комунальники прибирають завали сміття. Поруч чергують правоохоронці, щоб запобігти мародерству. В цьому зруйнованому будинку 30 квартир. Усіх мешканців з них евакуювали. Люди зібралися у дворі, чекають вердикту комісії. Роздивляються два варіанти. Це придбання житла та постраждалим та їх сім'ям, та компенсація грошима по вартості, яку зараз прораховують. Ринок Нової Одеси зараз проаналізован. Житла достатньо для придбання. Але все одно буде йти по закону, буде розраховувати там середню вартість чи експертна оцінка, якщо це можливо, для компенсації. У мерії запевнили, збитки наразі підраховують і чекають фінансової допомоги з обласного бюджету. Мешканка зруйнованого під'їзду Наталя в розпачі. У свою трикімнатну квартиру родина вклала заощадження. Зробила капітальний ремонт, зробила демонтаж, повибивали повністю пол, зробили теплий пол. Моя квартира була саме красива. Я залишилася без нічого. Люди переймаються. Окрім житлових квадратних метрів у середмісті, мали приміщення в підвалах та гаражі поруч. І хочуть, аби це врахували під час надання компенсації. Компенсували грошима. Житло я знаю, яке мені виділять. В кавичках. Там, де лікарня наша обласна. Там квартири стоять 22-23 тисячі. Тобто наші квартири стоять дорожче. Уже сьогодні зрозуміло, що перший під'їзд аварійний. Істотно постраждав і другий. Але чи можливо його відновити, наразі невідомо. Несучі стіни, звісно, підверглись деформації. Ми спускались в підвал. Там нету несучих стін, які розділяють під'їзди між собою. Поэтому в любом случае реконструкция, утепление торцевой стены. А от третій під'їзд для проживання придатний. Сьогодні туди почали повертатися мешканці. Люди підходять, які тут проживають, з поліцейським заходять до квартири, беруть документи, речі і виходять. Поліцейський жде на лестничній клітці. Лише в третьому під'їзді поновили воду та електропостачання. Очікують подання газу. Валявся на кухні, у мене на пилу, випала батарейка. Це точне час, коли був зрив. Знесуть повністю чи відновлять те, що можливо. Комісії вивчатимуть стан будинку ще впродовж цього тижня і лише потім оголосять остаточні висновки. Водночас відселеним мешканцям уже надали продуктові набори, а також відкрили пункти збору речей першої необхідності для постраждалих. Марина Михайловська, Олексій Уманський. Подробиці телеканал «Інтер», Миколаївська область.
Зриває дахи та валить дерева. У Туреччині вирує потужний шторм. В осередку лиха регіони поблизу Егейського та Мармурового морів. У Стамбулі пориви вітру сягали 130 кілометрів за годину. З будівель зривало покрівлі, не витримали навіть бетонні конструкції. На трасі буревій перекинув дві вантажівки. У Стамбулі загинули щонайменше 4 людини, зокрема один іноземець. Травмованих до 20. Негода спричинила безлад і в аеропорту. Не всі літаки змогли приземлитися. На воді затонуло кілька човнів. Довелося закрити для руху суден протоку Босфор. У провінції на узбережжі Чорного моря загинув будівельник. На нього впала стіна. В іншому регіоні не витримала вежа з годинником. Суд під звуки заворушень у Грузії почалося слухання справи проти Саакашвілі. Всі подробиці після реклами. Дочекайтеся. Північ Іспанії потерпає від паводків. Унаслідок рясних зливів з берегів вийшла річка Нервйон. Рівень води подекуди сягнув 1 метра. На цих кадрах з-під каламуті видніються лише дахи автівок. Мер міста Більбао повідомив, рятувальникам довелося десятки разів виїжджати на виклики про підтоплення, повалені дерева та суву ґрунту. Про постраждалих наразі не повідомляють. На лаві підсудних третій президента під судом сутичками. У Тбілісі розпочався процес на Саакашвілі. Це вперше політик з'явився на засіданні, де розглядають обвинувачення проти нього. У цей час прихильники політика влаштували на вулиці масовий протест, який переріс у заворушення. З подробицями Марина Біленька. Під будівлею міського суду Тбілісі тисячі людей вимагають свободи для Міхаїла Саакашвілі. Та коли мітингарі видерлися на пост охорони, втрутилася поліція. Протестувальники вимогам поліції не підкорилися. У хід пішов перцевий спрей. Декільком учасникам акції знадобилася допомога медиків. Як повідомляє видання «Новості Грузія», один із постраждалих знепритомнів. Є й затримані. За даними грузинського МВС, під варту взяли щонайменше 15 осіб. Мітингарі також кілька разів намагалися перекрити одну зі столичних доріг. Ще кількох людей поліція затримала там. У цей час у залі засідань з'являється Міхаїл Саакашвілі. У костюмі і без кайданок. Його вітають поодинокими оплесками. Це вперше третій грузинський президент з'являється на суді і на публіці особисто. Саме це засідання у справі про силовий розгін протестувальників у листопаді 2007 року, вторгнення до будівлі телеканалу «Імеді» та злочинне захоплення майна бізнесмена Бадрі Патаркацешвілі. Усі закиди прокурорів Саакашвілі відкидає. Я не визнаю прокуратури і грузинського правосуддя. Я тут не для того, щоб бути частиною заздалегідь написаної комедії. Це найбільше приниження. Увесь світ здивований, що я звертаюся до вас через скло, замість того, щоб дати мені можливість пересуватися разом із вами побудованою мною країною і разом розвивати її. Звернувся Саакашвілі до своїх співгромадян, українців. Я дуже поважно ціную. Я хочу, щоб ви знали, інформувати вас, що до мене використовували тортури і нелюдську поведінку. Але я тримаюсь, я також навчився цьому в Україні. Можливість для третього президента Грузії прибути на засідання особисто з'явилася щойно той погодився на переведення до військового госпіталю і перервав 50-денне голодування. Тоді Саакашвілі фактично перебував між життям і смертю, непритомнів і потребував ліжка в реанімації. А нині до переліку його недуг додався ще й психічний розлад. За попередніми результатами, які я можу повідомити, підтверджується синдром посттравматичного стресового розладу, що має зв'язок із фактом тортур у в'язниці. Є також неврологічна симптоматика. Проти третього президента Грузії відкрито декілька кримінальних проваджень. У одному з них 28 червня 2018 року Міхаїла Саакашвілі заочно засудили до 6 років в'язниці в Грузії. Його визнали винним у побитті депутата Валерія Гелашвілі у 2005 році. Отож, коли напередодні місцевих виборів Саакашвілі таємно повернувся на батьківщину, його одразу затримали і доправили відбувати покарання в колонії. До того ж відкрили ще одне провадження за незаконний перетин кордону.
Україні звільнення свого громадянина Міхаїла Саакашвілі вимагали й у МЗС, і в Офісі президента. У жовтні міністр юстиції Денис Малюська заявив, Україна спробує допомогти бранцю і перевести його до української в'язниці. На це у Тбілісі відреагували словами, Саакашвілі проведе за грузинськими ґратами щонайменше 6 років. Передати його Україні наміру не мають. Марина Біленька, подробиці, телеканал Інтер. У Києві попрощалася з колишнім мером міста Олександром Омельченком. До колонної зали Київради зранку прийшли сотні людей, серед яких багато політиків. Своїми спогадами про екс-очільника столиці вони поділилися з Кариною Вакарєвою. Квіти та слова вдячності. Провести Олександра Омельченка в останню путь до колонної зали Київради прийшли родичі, колеги, чинні міські депутати та небайдужі кияни. Пам'ять про людину, яка любила Київ, робила все для того, щоб місто Київ змінювалося, проходила непрості шляхи політичні, господарчі шляхи. Залишить ця людина добру пам'ять в серці кожного, хто його знав. Енергійний, завзятий, мудрий, людина з почуттям гумору. Так про Омельченка говорять ті, хто його добре знав. Він, займаючи високі посади, залишався людиною, яка розуміє інших людей і розумів своє призначення в служінні цим людям. У залі, де віддавали шану колишньому столичному голові, розмістили кількадесят світлин, що ілюструють життєвий шлях Олександра Омельченка. Біля труни – почесний караул, а слова пам'яті можна було залишити в книзі скорботи. Киянка Ірина написала кілька зворушливих рядків. Любив наш Київ. І киян, і храми, і не пишався, всіх нас поважав. Прощай, наш рідний, гідний українцю, ти будеш у людських простих серцях. У стінах Київради кажуть, не стало людини легенди. Імідж господарника закріпився за ним одразу. Справжній трудоголік Омельченко понад усе любив свою роботу. Працездатність надзвичайно велика. Були завжди оперативки. Кожну неділю. Це міг тільки він витримати стільки років і кожну неділю розбиратися по кожній квартирі, по кожному будинку, по кожному дворі. Омельченка двічі обирали головою Києва. Містом він керував з 98 по 2006 рік. За його каденції було відкрито 6 нових станцій метро. Відбудовано Михайлівський та Успенський собори, Майдан Незалежності, Севастопольську площу і Бесарабку. Столичний мер любив автомобілі, пасіку, бокси, футбол. А ще хизувався своєю спортивною формою. Коли йому було далеко за 60, демонстрував стійку на голові. Минулого тижня Олександра Омельченка ушпиталили до столичної лікарні «Феофанія» у важкому стані з діагнозом ковід. Він помер 25 листопада на 84-му році життя. Карина Вакарєва, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер». Субсидії та пенсії онлайн. Одразу 7 нових послуг з'являться у системі «Дія». Для оформлення субсидії треба буде подати заяву на порталі та завізувати її електронним підписом. Якщо зміну людини протягом року не станеться, пільги продовжуватимуть автоматично. А для призначення чи перерахунку пенсії слід заповнити анкету та завантажити документи. Окрім того, через «Дію» тепер пропонують оформлювати довідки про трудовий та страховий стаж, доходи пенсіонерів або витяг із реєстру застрахованих осіб. 4 врятованих життів одразу. За півдоби київські медики провели 2 трансплантації. Операцію на серці хірурги вже завершили, а от іншому пацієнтові пересаджують печінку просто в ці хвилини. За тим, як усе відбувається, стежив Василь Богачук. Його репортаж далі. В операційній тиша. Чути лише звуки медичної техніки. Медики зосереджені, бо щойно з'явився донор. Тож у лікарні одразу розгорнули 2 операційні для трансплантацій. Органи привезли і одразу почали підготовку. Понад 3 години роботи. І в одній з операційних пересадку уже завершують. Зараз операція закінчується, зараз зашивається кожа.
Операція пройшла достатньо швидко. Нету операції на серце, яка не складна. 40-річний чоловік хворів на дилататійну кардіоміопатію. Це коли серце збільшується до таких розмірів, що не в силах працювати. Лікар каже, в цьому випадку допомагає тільки донорська допомога. І от, бентежна мить, медики запускають серце. Серце трансплантували успішно, і тепер хірург стежить за життєвими показниками пацієнта. В цей час у іншій операційній медичний персонал готується вже до пересадки печінки. 16-річна дівчина хворіла на криптогенний цироз. Щойно з'явився донор, прибула аж зі Львова. Пацієнтка на хірургічному столі, а орган цей час готують до операції. На цьому етапі вже відмиту печінку. Ми очищаємо від тканин, від лишніх тканин, які ми не будемо трансплантувати. Виділяємо судини, які будемо пришивати, імплантувати у реципієнти. Перед трансплантацією планували розділити орган на дві частини, аби той врятував життя одразу двом пацієнтам. Та в цьому випадку таке неможливо. Інтраопераційно ми побачили, що ця печінка, її не можна безпечно розділити і безпечно трансплантувати двом людям. І по масі тіла вона підходить саме цій пацієнтці. Хворих врятував один донор. За яких обставин він пішов із життя, лікарі не кажуть, та лише дякують родичам, що ті погодилися врятувати життя іншим. Єдине, я що можу сказати, це слова шани, подяки родичам, які прийняли доволі важке рішення, яке надало змогу дати нову життя чотирьом людям, які між собою не були знайомі з різних куточків нашої країни. В Україні темпи трансплантації збільшилися, зізнаються фахівці. До кожного року виконувалося там 120-150 операцій на рік, загалом на всій Україні, по всій території України, в усіх центрах. А сьогодні ми маємо цифру близько 300. Так, да, це дуже мало. У чергу на донорську допомогу, кажуть лікарі, щороку додається майже 4,5 тисячі українців. Василь Богайчик, Віталій Коваленко, подробиці, телеканал «Інтер». Останній день під британською короною Барбадос усуває Єлизавету ІІ з посаду голови країни. Опівночі країна стане наймолодшою республікою у світі. Час на це вибрали не випадково. Країна саме відзначає 55-ту річницю незалежності. Як усе відбувається, розкаже Світлана Чернецька. Святковий концерт напередодні найважливішого дня в сучасній історії країни. Барбадос відлічує останні години до фактичної незалежності. Офіційно країна перестала бути британською колонією ще 1966 року. Але королева Єлизавета ІІ й надалі залишалася главою держави. Цей королівський покров, це лукаве британське посміховисько, більше не накриває нас. Сонце сідає над імперією. Щасливої незалежності, Барбадосе! Про відмову від королеви уряд країни офіційно заявив минулої осені. І це ні для кого не стало несподіванкою, бо серйозні розмови про перехід почалися ще 20 років тому. Отримавши незалежність понад півстоліття тому, наша країна не може мати жодних сумнівів щодо здатності до самоврядування. Настав час повністю позбутися колоніального минулого. Останні 4 роки Сандра Мейсон була представницею королеви в країні, а зараз замінить її величність на посаді очільниці Барбадосу, стане першою президенткою в історії. У Мейсон, як і в Єлизавети ІІ, посада чисто формальна. Фактичне керування державою залишиться обов'язком прем'єр-міністра. На церемонію відлучення від корони вже прибув спадкоємець британського престолу принц Чарльз. Він представляє королеву, яка через поважний вік уникає далеких перельотів. До візитів членів монаршої родини місцевим не звикати. Тут неодноразово приймали і саму її величність, і молодих принців. Особливо багато уваги завжди діставалося улюбленцеві публіки принцові Гаррі. Народ Барбадосу займає особливе місце в наших серцях. Ви маєте пишатися тим, що є барбадосцями. І я не маю жодних сумнівів, що попереду на вас чекає неймовірне майбутнє. Тепер це майбутнє без монаршої присутності. І добре це чи погано самі барбадосці досі не визначилися, адже рішення про перехід до республіки ухвалили без участі простих людей. Не вибирали вони й президента, це було рішення парламенту.
Погоджуюся, що це неминучий крок до завершення процесу незалежності, але на мене це жодним чином не впливає. Єдине, що ми досі не розуміємо, який тип республіки матимемо і якими будуть наслідки цього рішення для нас. У нас однаково є прем'єр-міністр, у якого всі повноваження. Тож якою буде роль президента? Ми не розуміємо, що ж зміниться, і хочемо знати більше про це. Уже завтра з високих кабінетів приберуть портрети її величності, британські прапори замінять місцевими. Це вперше за 30 років Єлизавета ІІ втрачає королівство. Тепер їх залишиться 15, зокрема сама Велика Британія, Австралія, Нова Зеландія та Канада. А історики очікують ефекту доміно. Услід за Барбадосом на вихід збирається Ямайка, а далі може піти і Австралія. Утім, найімовірніше, що з поваги до 95-річної королеви держави не поспішатимуть відмовлятися від суверена. Чекатимуть до закінчення її правління. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Це всі новини на цю годину. Більше, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.